У цьому будинку влітку минулого року на Харківщині сталася трагедія. 28-річний молодик пробрався у помешкання та заради наживи вбив двох пенсіонерів. Тілесне ушкодження він наносив їм кутником металевим, який знайшов на території вказаного домоволодіння. Після нанесення тілесних ушкоджень проник до будинку, звідки викрав мобільні телефони, каблучку та інші речі господарів. Потайки втекти злочинцю не вдалося. Його побачив сусід літнього подружжя. Його молодик також намагався вбити кутником, але чоловік вижив. Зловмисника затримали того ж дня на одному з харківських вокзалів. У нього правоохоронці вилучили речі загиблих. Прокуратурою інкримінувалося йому вчинення злочинів, передбачених пунктами 1.6 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто вбивство двох осіб з корисних мотивів, а також замах на умисне вбивство з метою приховання іншого злочину, вчиненої особою, яка раніше вчиняла умисне вбивство. Наразі суд підтримав позицію прокуратури та виніс вирок зловмиснику – довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Юлія Колтак, Тетяна Ткач, Вісті.